Добрий день, Дмитро Рубан. Сьогодні я хочу познайомити вас із продукцією заводу Донмет, яка належить до медичного обладнання. З 2020 року Донмет розпочав випуск обладнання для медицини. Навіть є ось такий невеликий каталог з медичного обладнання. Я зараз покажу вам наочно, як воно використовується, де, який вигляд має. Тут на стенді зібрана схема підключення кисню, яка застосовується переважно в лікарнях. Схема принципова, тому йдемо послідовно. Перше – це рампа. Рампа киснева випускається на 1, 2, 3, 4 та 5 балонів. Рампа комплектується підводами, якими під'єднується кисневий балон. У цьому випадку це рампа на 3 балони. Може бути на іншу кількість балонів. Можуть використовуватися як одночасно всі балони, встановлені в рампі, так і частково, як, наприклад, тут, встановлений тільки один балон. Далі у нас на рампі йде запірний вентиль. До нього підключається підігрівач кисню, який живиться від мережі 36 вольт. Блок живлення для підігрівача у нас не входить до комплектації, його купують окремо. Для чого потрібен підігрівач? Якщо кисень йде з високим вмістом вологи, то при зниженні тиску температура всередині редуктора знижується до мінусових значень, і ця волога замерзає. Щоб волога не замерзала, встановлюється підігрівач. Якщо витрата кисню невелика, може в лікарні дихають киснем 2-3 людини, в принципі підігрівач не потрібен. Якщо дихає більша кількість людей одночасно, то підігрівач треба встановлювати обов'язково, інакше редуктор буде замерзати. Буде вкриватися інієм трубка і зрештою подавання кисню припиниться, бо редуктор замерзне. Отже, редуктор установлюється на підігрівач. Редуктор може бути будь-який кисневий. Ми рекомендуємо БКО 54ДМ або БКО 54-2ДМ. Далі від редуктора йде мідна труба. Ця частина рампи з підігрівачем монтується в окремій шафі або в окремому приміщенні, яка подає кисень безпосередньо у відділення. Труба входить у відділення. Тут ставиться контрольний манометр. Оскільки цього манометра не видно у відділенні, і ми не знаємо, який тиск у нас на вході у відділення, для цього нам потрібен манометр, який стоїть на вході в магістраль, у внутрішню мережу. Далі встановлюється кисневий пост ПГК-10 закритого типу. Він може закриватися на ключ, щоб там ніхто не лазив. Тут стоїть запірний вентиль, за яким стоїть редуктор СКО-10, мережевий редуктор. Цей редуктор відіграє роль другого ступеня, а також дозволяє здійснювати регулювання тиску всередині приміщення, щоб не бігати щоразу на вулицю чи в інше приміщення для налаштування тиску в рампі. Далі від редуктора йде трубка на вихід і далі розведення по приміщенню. Варіант є такий – закритий тип. І є варіант установки мережевого редуктора без короба. Він встановлюється або на перехідник у магістраль, або впаюється. Труба підводиться до цього редуктора. Такий варіант менш привабливий, оскільки такий редуктор нічим не закривається. Тому хто завгодно може змінити його налаштування. Отже, краще використовувати пости закритого типу. З поста вихід. Далі може бути розведення по приміщенню, або як тут стоїть трійник. Може бути на 3, може бути на 5 виходів. У цьому випадку маємо на 5. Від кожного виходу можна ввести магістраль чи то в різні палати, чи то в одному
приміщенні різні прилади підключати. Тут показано, що підключено палати вентилі. Це теж палатний вентиль, але він для підключення апарата ШВЛ. Або ось така розетка. Розетки Данмет не випускає, але випускає для цих розеток ротаметр зі зволожувачем. Легко від'єднується та легко під'єднується. Розетка – це дуже зручно. Швидко зняв, швидко підключив. Але є більш простий і дешевий варіант – вентиль палатний. Вони бувають прямі, як ці, бувають кутові, є праві, ліві. Усе в каталозі є, тому необхідне обладнання тут можна дібрати. Зволожувач. Стоїть ротаметр, який показує в реальному часі витрату кисню, і зволожувач, який складається з пет-пляшки із трубочкою, яка вкручується сюди, що заповнюється на 2/3 водою і зволожує кисень. Навіщо зволожувати кисень? Кисень зволожується через те, що за ГОСТом він має вологість 0,7%. А якщо дихати таким киснем, то можна отримати опік легень, бо він дуже сухий. Тому наливається вода, кисень проходить через воду, зволожується. Таким киснем дихати безпечно. Уся ця схема у нас робоча, тому я можу продемонструвати. Відкриваємо кисень в балоні. Подаємо в колектор кисень. Далі відкриваємо магістральний вентиль. Вже на редукторі показує тиск, який у нас в балоні. Зараз 130 атмосфер. Далі подаємо тиск на вхід у приміщення відділення. Зазвичай в такому разі тиск встановлюється від 4 до 6 атмосфер. Якщо відділення великі, де багато точок відбору кисню, можна до 10 атмосфер. Більше не рекомендується. Редуктор розрахований на максимальний робочий тиск на виході 10 атмосфер. Далі ми бачимо, налаштували, припустимо, 6 атмосфер. Тут теж показує 6. Подаємо тиск на вхід, кран закритий, відкриваємо. Це редуктор, який має манометр тиску, тільки на виході. Тому у нас і стоїть окремо манометр, щоб заміряти тиск на вході. Далі на кінцеву точку тиск надходить від 4 до 6 атмосфер максимум, оскільки кисневе обладнання розраховано на тиск 4-3,5 атмосфери. Буває 6. У нас ротаметри розраховані на тиск 3,5 атмосфери. Тому подаємо тут 3,5 атмосфери. І тепер можна відкривати кисень на точці відбору. Відкрили ми на розетці. Кисень пішов сюди, приєднується на вхід канюля або дихальна маска. Людина може дихати. Так само на крані відкривається. Теж кисень пішов. Ось, в принципі, все, що я хотів сказати щодо нашого обладнання. Усе інше, усю номенклатуру, ви можете подивитись у цьому каталозі або на нашому сайті. Дякую за увагу!